Ой, що це зі мною? Я наче стала маленькою і потрапила невідомо куди. Там щось є. Не бійся мене. Я – планета Земля. І існую вже понад 4,5 мільярди років. Я знаю, що тобі цікаво. І можу дещо повідати. Уперше бачу, як виглядає моя планета з відстані. Схожа на величезний космічний м'яч, на якому є річки і поля, гори і долини. Ростуть дерева та мешкають люди і тварини. Як цікаво! А тепер поглянь он туди. Це первісна людина, яка мешкала на Землі близько 200 тисяч років тому, у часи, коли все було вкрите снігом. Але зараз ти з ним можеш навіть порозмовляти. Добрий день! Мене звати Галинка. І я прибула до вас із майбутнього. Розкажіть мені про он ту тварину. Будьте ласкаві. Поруч в мене тварин-велетень, що зветься мамонтом. Ці волохаті велетні були заввишки до 3,5 метрів і важили 6-8 тонн. Холод для мамонтів не страшний, бо вони вкриті густою шерстю. Для того, аби мамонт вижив у холодну пору року, він з'їдав за добу більше 1 тонни рослинності. Ого! У мамонтів неймовірних розмірів бивні, які допомагали йому розривати сніг у пошуках їжі. А хобот для мамонта був важливішим, ніж рука для людини. За допомогою хобота мамонт дихав, добував їжу, пив, захищався і навіть купався. Мамонт, що залишився без хобота, був приречений на голодну смерть. Я вельми вдячна вам, що знайшли час порозмовляти зі мною. Вимерли мамонти близько 10 тисяч років тому, під час останнього льодовикового періоду. Але вони допомогли вижити первісним людям, даючи м'ясо і жир як харчі, а шкури для виготовлення одягу та утеплення тодішнього примітивного житла. О, а невже мамонти мешкали колись у наших краях? Саме так. На території Тернопільської області знаходять надзвичайно багато залишків мамонта. Це і кістки, і бивні, і зуби. Загалом виявлено понад 370 знахідок давніх велетнів. Але задовго до появи першої людини був час, коли територію нашого краю покривало тепле море. Володарями в ньому були акули. Одна з них, мегалодон, була найбільшою акулою за всю історію Землі. Ой, моторошно собі уявити такого хижака! Це була мало приваблива тварина. Розмір щелепи із надміцними величезними зубами сягав 2 метрів. У перекладі мегалодон означає «великий зуб». І що? Від тих 15-метрових хижаків береглися лише зуби? Ти вгадала. А все тому, що їх хребет складався із хрящів, які під дією морської води, піску та бактерій не збереглися. Тому вчені змушені були лише по зубах робити реконструкцію тіла мегалодона. Ого! Щоб бути ученим, потрібно мати не тільки багато знань, а ще й багато уяву. Що ж, тоді уявімо, який вигляд мала наша область 20-25 мільйонів років тому. Тоді на Тернопіллі шуміло море, народжувались наші гори-медобори, на заході Карпати, в прибережних лісових хащах жили подібні до слонів динотерії. А, динозаври! Знаю, знаю! О, ні-ні! Не можна плутати їх з динозаврами.
Динотерій – це була тварина, що нагадувала частково слона, частково моржа, частково тапіра. В перекладі його назва означає «жахлива тварюка». Я помітила, що у цього велетня бивні схожі на граблі. У мамонтів і слонів вони закручені догори, а у динотеріїв навпаки – круто загнуті донизу. Ну, мабуть, тому, що це дозволяло ритися у ґрунті в пошуках коріння та коренеплодів. Знахідки динотеріїв є надзвичайно рідкісними, але найбільш повну передню частину скелета динотерія знайдено у місті Гусятин на Тернопільщині. Завдяки цій знахідці зроблений детальний опис динотерія. А у Тернопільському краєзнавчому музеї зберігається частина щелепи з зубами, бивень та фрагменти кісток. Як добре, що є такий музей, де можна на власні очі побачити такі цікаві експонати і навіть наші чарівні краєвиди. Ой, а що там? Мабуть, тобі буде цікаво дізнатися, що Тернопілля – край казкових гіпсових печер, аналогів яким немає у Європі. На території області відкрито більше 100 печер. Одну з них, оптимістичну, занесено до Книги рекордів Гіннеса як найдовшу в світі гіпсову печеру. Довжина лабіринтів там сягає 260 кілометрів. На вигляд, наче килим із гіпсових кристалів білого, кремового та рожево-бурштинового кольору, що вкриває стіни, стелю. Подекуди гіпсові утворення нагадують витончені кам'яні троянди, листя папороті або корали. Гіпсові кристали грають усіма барвами у світлі ліхтарів і свічок, ніби невеликі всесвіти. Містично-казковий вигляд печерам додають сталактити і сталагміти. Це велетенські гіпсові бурульки, які ростуть зі стелі та дна печери. Печери служили прихистком для перших тварин, а згодом і для самої людини. У глибині печер через нестачу світла немає рослин. На відміну від давніх часів, тепер основними мешканцями печер є не люди, а кажани. Ой, як же добре на свіжому повітрі! Ой, а куди це я потрапила? Ось Дністровський каньйон, який за свою унікальність і неповторність відноситься до 7 природних чудес України. Дністровський каньйон причаровує. Незвичне поєднання червонуватих скель і ясно-смарагдових буйних лісів перехоплює подих. Багатство флори і фауни Дністровського каньйону вражає. У долині ріки Дністер збереглися унікальні пам'ятки природи – стінки, гірські породи віком понад 500 мільйонів років, що виходили на поверхню. Каньйон відіграє важливу роль у збереженні рідкісних хижих птахів, які полюють на здобич у польоті, використовуючи свій гострий зір. Деяких ми можемо помітити, а деяких ні. А все тому, що дикі тварини ведуть утаємничений спосіб життя. А вже ж! А найбільше різних тварин ми можемо зустріти, завітавши до лісу. Ось жовна зелена або дятел зелений. Має найдовший язик з усіх птахів України, який сягає 10 сантиметрів. Поглянь на свиню дику, яку ще називають кабан дикий, дик, вепр, кнур, нічна всеїдна тварина. Ось сойка, яка здатна відтворювати звуки різних тварин та механічні звуки, стукати як дятел та скрипіти як колесо возу. Зверни увагу на лисицю, яка відрізняється винятковою обережністю та дивовижною здатністю переховуватись і збивати зі сліду ворога.
усі знають Зозулю, як птаха, що віщує весну. Зозуля відома всім за унікальну майстерність підкидати свої яйця у гнізда інших птахів. Найголоснішим птахом є бугай. Своєрідне бухкання самців схоже на рев бика, і чути цей звук на віддаль понад 2 кілометри. Цей звук є шлюбним покликом. Розкажіть мені, будь ласка, про тотри. Що воно таке? Подільські товтри – це риф на суші. Історія походження подільських товтр нагадує казку. Казку? Так, колись тут було давнє тепле море, багате на життя, і особливо цікавими були мікроскопічні поліпи. Ці істоти навчились вилучати вапно із води і перетворювати на власний твердий панцир. Згодом, коли вони помирали, панцирі осідали на дно, і так вони нашаровувались віками. Поступово з цих маленьких крихт вапняку утворились справжні гори, що височіють на 400 метрів, покриті буйною рослинністю і деревами. Особливо цінною та цікавою ділянкою є та частина товтр, що охороняється у межах природного заповідника Медобори. Практично вся територія заповідника вкрита лісами, які багаті на медоносні рослини. Тому заповідник носить таку солодку назву. Саме тут зростає ясенець білий або неопалима купина, яка має незвичайну властивість горіти і не згорати. Мила дитинко, не забувай пізнавати чарівну природу рідного краю. Привіт! Ти знаєш, зі мною тут таке трапилося. Я заснула з книжкою в руках просто на вулиці, уявляєш? А ти зараз де? Недалеко? Послухай, в мене є ідея. Давай зараз сходимо до музею. Гаразд? Тоді чекаю тебе біля краєзнавчого музею. Добре, до зустрічі! Бувай! Все!